Символічне прощання із зимою та від'їдання смаколиками перед початком Великого посту. 24 лютого цього року розпочалася масляна. Найголовніша традиція – випікання млинців. За давніх часів рецепти були особливістю кожної господині та передавалися з покоління в покоління. Зазвичай готували головний атрибут свята з різними начинками та пригощали друзів та родичів. В усі часи до свята готувалися і старі люди, і діти. Згідно з традиціями, масляна починається в понеділок, а закінчується в неділю. Кожен день присвячений певному обряду і має власний зміст, назву та ритуал. Перший день називають зустріч, другий – загравання. Третій – ласунка, потім – розгуляй, тещині вечірки, посиденьки з зовиці. Та останній сьомий день – прощена неділя. В цей день прийнято просити пробачення у всіх, кого за минулий рік могли образити або поранити. Також прийнято ходити до церкви. Традиційно завершенням святкування є спалювання солом'яного опудала. Воно символізує перехід від зими до весни та остаточне прощання з холодами. Цього року масляна завершиться 1 березня, після чого розпочинається піст перед Великоднем, який цього року відзначатиме 19 квітня. Триватиме він 6 тижнів.